Василь Поп, якого називають літературним літописцем Срібної землі, та, власне, його 90-річчя з дня народження не залишили цьогоріч без уваги. У приміщенні Народного літературного музею Закарпаття, де бував видатний діяч краю, облаштували куточок. Тут стіл, за яким він працював, тут його портрет, там його рукописи, які у спілку письменників принесла і подарувала музею його дружина Йолана Іванівна. Тут його портрет, тут його улюблені картини і така невелика виставочка. Так, іще друкарська машинка, за якою він не любив сидіти. От вона в нього була, але він не любив друкувати, тому що він все писав своєю рукою. Ну і так, навіть радіоприймач, яким він ловив і голос Америки, і вільну Європу, і що тільки не хочеш, і годинник. Ну все ми старалися, щоб тут була його присутність. Василь Поп понад два десятка років очолював Закарпатський осередок спілки письменників України. Був викладачем тоді ще Ужгородського державного університету. Відкрив не один талант та виховав не одне покоління літераторів, освітян та творчих особистостей. Тож не дивно, що вшанувати відомого закарпатця зібралася еліта краю. Наша сьогоднішня спілка у великому відсотковому відношенні – це члени колишньої літстудії імені Юрія Гойди. А я хочу згадати мистецтвознавця Островського, котрий приїхав на Закарпаття, і сказав, що тут якась особлива когорта людей. Це люди прекрасно освічені, це люди, які знають по декілька мов, це абсолютно при тому скромні особистості, завжди охайні, завжди підтягнуті. Це люди, які не дозволяють своїм емоціям, своїм настроям брати над собою верх. Завжди уважні до людей і, що він виділив, мають величезну любов до своєї батьківщини. Людина талановита не в одному напрямку, вона в різних. Я щодо науки, людина за період своєї діяльності в праці в університеті, літературознавець, випустила 8 монографій. Ті, хто має відношення до науки, він розуміє, що таке монографія і яка це титанічна робота. Но людина не замикається на науці, вона йде далі, займається вихованням своїх наставників, учнів, які є сьогодні послідовниками. Відомий ще як критик, літератор, педагог, лауреат премії імені Вакарова та Потушняка, Василь Поп родом із села Рокосова на Хущині, з багатодітної сім'ї. Дбав про духовність та літературне Закарпаття як того часу, так і майбутнє. Він виріс у праці, вихований відношенням до праці, і це все життя його ставило, ну, сили йому давало розуміти, що нічого в нашому житті не дається просто так. Все дається великою працею. Нема в Закарпатті школи, де не було би вихованця Василя Степановича, який викладає українську мову чи літературу. Це рідкісний випадок. Дуже багато зробив для духовності нашого краю. Він турбувався про те, щоб із минулого перегорнути ті сторінки, які були несправедливо забуті, які були несправедливо затінені, повернути в нашу сучасність. І одночас він турбувався про те, що якою буде теперішнє, завтрашнє і в майбутньому наше літературне Закарпаття. Попри складний воєнний період, знайшли час вшанувати видатного діяча, співати його улюблених українських пісень та згадувати його вчинки і внесок у літературне Закарпаття.